Рух 12-го трамвайного маршруту свого часу зупинили через ремонти двох аварійних шляхопроводів на Калібровій. Після їх реконструкції працівники взялися за трамвайне полотно. Торік відремонтували шлях на ділянці вулиці Шевченка від вулиці 8 березня до кільця Зеленого Яру. А зараз працюють на наступному відрізку вулиці Шевченка. Тут роботи, будемо так казати. Перше, це те, що у нас в проєкті і робиться сьогодні. Це у нас запустити трамвай, то есть, грубо говоря, зробити корито, уложити клеті з рельсами і далі продовжувати цю роботу. Далі до кінця це десь близько 2 кілометрів, десь до 500 метрів це по вулиці Солідарності. І там десь близько теж чуть більше 0,5 кілометра по вулиці Калібровій до шляхопроводу. На цій ділянці вулиці Шевченка демонтували старі трамвайні рейки та взялися за укладання нових. Також облаштовують плитку. Ось це ми зробили образець, но. Вот это мы планируем, мы сделали в том стиле, это именно для образца, сделали в том стиле, который у нас сделан ну, на Калибровой. Да. Вот таким образом, а когда выйдем на однопосту, может, там еще красивее придумаем. Роботи виконують підрядні організації спільно з працівниками «Запоріжжелектротрансу». На вулиці Шевченка вже розпочали роботи з монтажу трамвайної стрілки для організації одноколійного реверсного руху трамваїв на цій ділянці шляху. По проекту у нас от зараз пішла сюди, ну, туди, сюди двохпутка. У нас стрілка стоять буде на ту сторону, на ту колію, да? Посередині. А як робота буде? В ручному режимі? Світофор вийшла, перевела. Ну, по-нормальному, як би, надіжно. Надіжно, да. Со временем буде автоматичний успіх. А со временем, да, ми на неї можемо вже автоматику потім ставити. Міський голова наголосив, на вулицях Шевченка, Солідарності та Калібровій замінять дорожнє покриття і тротуари, облаштують зупинки та оновлять систему освітлення. Також у планах і ремонт зливової каналізації. Тут дуже було в свій час багато нарікань. Одним із моментів таких було те, що рельси само собою просіли за довгий час експлуатації, але ті ливневі води чи талі води, які йшли по цій вулиці Шевченка, зливалися туди всі, і це не давало можливості. Тобто іще одна з великих робіт, яка буде зроблена по вулиці Шевченка, це повністю відновлення зливової каналізації по цій вулиці. Також це буде на Калібровій зроблено вулиці повністю від Сікорського до шляхопроводу. Відновити повноцінну роботу 12-го трамвайного маршруту планують в листопаді. Але це залежатиме не лише від роботи підрядників, а й від подальшого фінансування об'єкта. Адже на даний момент передбачено лише частину необхідної суми. Тож згодом потрібно буде шукати додаткові кошти. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал Z.